Капуста кейла у нас отут представлений один сорт. Гіркота, яка в ній є, саме показує вміст елементів, які дуже корисні для людини. Тому що історично так склалося, що саме гіркота дає користь людини, організму людини. Але наша промисловість, так як люди люблять все солоденьке, вона потихеньку якби виштовхувала цю гіркоту і заміняла її на солодкість. І тому, якщо ми згадаємо там салати років 30 тому, то вони були майже всі гіркі. Хоча б трошки. Зараз ми перейшли до того, що гіркоти все менше, а більшість салатів стало взагалі майже солодкими. Але саме з цією гіркотою салати втратили і свою користь. Тому, споживаючи таку штуку, ви повертаєте своєму організму молодість, гарне травлення обов'язково. Будь-яку рослину, яку ви вирощуєте в себе в городі, варто споживати свіжою максимально. Чим більше вона лежить, тим більше вона втрачає поживних і корисних речовин, особливо саме вітамінів. Чому ми у своїй діяльності ми намагаємося людям привезти продукцію максимум впродовж 24 годин? Тому що після доби, чи після двох діб, в геометричній прогресії падає поживна користь у цього. І так, ми споживаємо гарний продукт, але вже не такий корисний, як би ми його могли споживати. Тому перший варіант і найкращий для тих, хто в себе вирощує, це взяти і з'їсти. Це буде максимальна користь. Далі, наступне, якщо ви вже там воно у вас полежало, це салат. Ви можете використовувати це кейл, капусту, як будь-де, де використовували би звичайну капусту. Салат, якийсь там приготування страв, борщ, тушити, смажити, тобто все, що завгодно. Дуже є багато рецептів, тому ще один такий паралельно з вжити зразу, це смузі, які зараз досить популярні. Тобто ми переблендерили, пересоковижимали, як завгодно, змішали з цимось, що вам подобається, що менш гірке, і спожили це. Тобто, наприклад, там кейл і томат. Гарний склад такий, виходить щось по типу томатного супу такого. В залежності від того, скільки ми додамо води туди, він буде чи більш такий схожий на суп-пюре, чи на коктейль. Але якщо помідори достатньо солодкі, вони компенсують цей смак. Коктейлі я ніколи не робив за рецептами, інше пробував спочатку робити за рецептами, мене не весь час виходило щось не те. Тому я просто от беру те, що в мене там є, складаю це приблизно за смаками, як мені подобається, в блендер і роблю коктейль. Якщо це для дітей, то компенсую чимось більш солодким чи таким нейтральним, щоб могло відтінити це. Будь-яке приготування, термічна обробка, вона вбиває велику кількість вітамінів. Тому чим свіжішим і менш обробленим ми вживаємо, це тим краще.